У Кропивницькому з'явиться електронна система реєстрації дітей в гуртки. Програму запровадили для міських закладів позашкільної освіти, щоб дізнатися, скільки дітей відвідує гуртки і які саме. Стартує послуга з початку вересня. З часом планують додати до системи і ті заклади позашкільної освіти, якими опікуються управління культури та молоді, розповіла керівник міського управління освіти Лариса Костенко. Для того, щоб записатися в гурток, потрібно буде заповнити заявку. Цю заявку можна буде заповнити або вдома, або звернутися в позашкільний заклад і разом з заявою написати, зареєструватися в цій системі. Також адміністратори управління освіти зможуть бачити, які гуртки заповнені, які гуртки не заповнені. Ми поки що не обмежуємо кількість поданих заяв, тобто діти зможуть відвідувати і 3, і 4, і 5 гуртків, але практика показує, що якщо 4 гуртки, то це вже дитина завантажена. І це тільки 4 гуртки в освіті, є музичні школи, художні школи, спорт. Тобто ми хочемо привести цю систему моніторингу, щоб вона була дуже дієвою, а не тільки на папері.